Фейсбучні війни. Навіщо Дональд Трамп і його суперники витрачають мільйони доларів на рекламу в соціальних мережах? І хто розщедрився найбільше? Дмитро Нобченко підрахував. До президентських виборів у Сполучених Штатах ще більше як рік. А війна за голоси вже йде повним ходом, оскільки вона віртуальна. Політиків майже не рекламують у друкованих ЗМІ, немає білбордів, вся увага до соцмереж. І витрати величезні. Сам лише Дональд Трамп із початку року заплатив за рекламу в Фейсбуці понад 5 мільйонів доларів. Більше, ніж будь-який інший кандидат. Втім, за ті гроші замовляють не рекламу у звичному розумінні слова. Як працюють політичні технології, я вам розповім на прикладі власної сторінки у Фейсбуці. У стрічці Фейсбуку, а система вибирає, кому показувати рекламу, знаючи його геолокацію та аналізуючи активність, лайки і коментарі, постійно вискакує ось така невинна пропозиція – написати президентові вітальну листівку. А йому наступного місяця виповнюється 73. Або надходить пропозиція взяти участь у нібито соцопитуваннях, як оцінюєте дії президента і чи чесна у США преса. На цю просту, здавалося б, забавку команда президента тільки за останні 4 тижні вже витратила майже мільйон доларів, 500 тисяч на вітальні листівки і чи не стільки ж на імітацію соцопитування. Скажете, гроші на вітер? Помиляєтеся. «Нью-Йорк Таймс» сьогодні пише, всі ці величезні витрати зовсім не для того, щоб зрозуміти настрої виборців, а для того, щоб отримати їхні персональні дані. І вже у 2020-му, ближче до виборів, звертатися для тих, хто піде на голосування, не завдяки телевізійній рекламі, яку все одно ніхто не дивиться, а через персональні меседжі. І це вже зараз працює. Дональд Трамп на сьогодні зібрав вже 41 мільйон доларів пожертв на майбутню кампанію. І гроші давали не тільки великі спонсори, а й прості американці, яких через соцмережі про це попросили. Розуміючи це, головний суперник Трампа Джо Байден теж вплутався у віртуальну війну. Розпочав перегони тільки минулого місяця, а вже витратив на рекламу в Фейсбуці мільйон доларів. Тобто політична реклама у Сполучених Штатах змінюється і дуже стрімко. І полювання на виборців кожен кандидат і надалі вестиме в соцмережах. І чим ближче до виборів, тим активніше. Із Вашингтона Дмитро Нобченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».